Студент міжнародного гуманітарного університету Олег Гута втретє став чемпіоном України з тайландського боксу. Турнір відбувався у спортзалі СК. Одесит переміг усіх суперників, а у фіналі здолав спортсмена з Києва. Ця перемога дозволила Олегу здобути путівку на чемпіонат світу, який улітку відбудеться в Таїланді. Турнір дуже насичений пройшов, провів 3 бої і в кожному бою нелегка перемога і вирвав золото чемпіонату України по взрослому. Это самый важный турнир в году для меня, потому что формируется состав сборной на чемпионат мира и на чемпионат Европы в этом году. То есть это золото дает мне право ехать на чемпионат мира, который пройдет в Таиланде в июле месяце. У своєму успіху Олег Гута відзначив підтримку рідного навчального закладу – Міжнародного гуманітарного університету і особисто президента вишу Сергія Ківалова. За словами спортсмена, в МГУ створено всі умови для підготовки до міжнародних змагань. Сергей Васильевич Ківалов всегда поддерживает, всегда следит за результатами. Есть все условия, созданные в Международном гуманитарном университете для того, чтобы я приходил, мог потренироваться в свободное время, свободное тренировок дополнительно как-то. И, конечно же, весь состав преподавательский и декан факультета экономики, он поддерживает и всегда следят за моими результатами.